Фракція Радикальної партії голосуватиме за подання Генерального прокурора про притягнення до кримінальної відповідальності, надання згоди на затримання і арешт народного депутата Бакуліна. Цифри, які щойно озвучив з парламентської трибуни Генеральний прокурор, вражають. Донькам, синам, фунтам чи як там, неважно кому, але коли десятки мільйонів доларів перераховують на офшорні рахунки за лише по одній угоді, а потім ходять українцям, розказують, що немає грошей, і що ми бідні нещасні, і що нам треба брати кредити в Міжнародному валютному фонді. Ми не бідні і нещасні, ми дурні, що дозволяємо, щоб нас обдурювали українців. Вони десятки мільярдів крадуть, а нам лапшу на вуха вішають, що треба кредити, а взамін кредитів продаж землі, підвищення пенсійного віку, експорт дешевої робочої сили і дешевої сировини. От яку політику пропонують. Собі все, а українцям бідні зубожіння. Юрій Віталійович, в мене до вас звернення. Я письмово написав і зараз офіційно ще раз до вас звертаюсь. 6 березня відбулася, на мою думку, переконання, величезна афера із продажем на так званому тендері 4G-частот. Вони були продані за 5,5 мільярдів гривень. Для порівняння, у 2010 році при уряді Яценюка 3G-частоти були продані за 10 мільярдів гривень. Ми порахували, що в результаті заниження в 15 разів стартової ціни цих частот, а потім відсутності реального тендеру, до державного бюджету, як мінімум, не надійшло півмільярда доларів. Тобто ці частоти 4G можна було продати за мільярд доларів, а продали в 5 разів дешевше. Аналогічні частоти в Турції, в Єгипті, в Таїланді продали за 5-8 мільярдів доларів. У нас за 200 мільйонів. У 5 разів більшу ціну, яку б могли отримати українці, просто вкрали. Я підозрюю, що так само виявиться, що перед тендером перевели гроші на рахунки в офшори, і буде аналогічна схема, про яку ви щойно тут розказували, по схемі вишок, коли десятки, сотні мільйонів доларів пішли на приватні рахунки в офшорні компанії. От я стверджую, що продаж 4G-частот – це обкрадання українців. Я звертаюсь до вас, як до генерального прокурора, порушити кримінальне провадження, скасувати, якщо у вас є такі можливості, або звернутися з відповідним поданням до тих, хто має право, скасувати результати тендеру про продаж 4G-частот і виставити їх на повторний продаж. І мільярд доларів повинні піти до державного бюджету українцям, а не в кишені корупціонерів і не на їхні офшорні рахунки.